Друзі, всіх вітаю. Це «Фабрика новини». Я Анастасія Федорів. Сьогодні з нами Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю вас. Чи давайте почнемо з такої важливої міжнародної зустрічі, від якої, певно, чекали якихось результатів, власне, головних заяв. Ми знаємо, що Блінкен зустрівся із Сі Цзіньпінем, і нібито ось таке з основних, що зараз тиражують усі ЗМІ, це що Китай запевнив, що не допомагатиме Росії зброєю. От паралельно ми бачимо різні заяви і від західних ЗМІ, те, що в КНР нібито навіть виявляють слабкість російської армії, дійсно констатують, що зараз авторитет Росії в очах Китаю зазнає краху. Ваше бачення ось цієї поїздки, насправді, в нас таке враження тут, що основна тема була Україна. Чи дійсно це могло бути так? Ні, абсолютно згоден. Нам би хотілося, щоб основна тема була Україна, але давати не видавати бажане за дійсне. Головна тема дискусії – це Тайвань, і це було зрозуміло для всіх фахівців заздалегідь. Це головна проблема в стосунках між США і Китаєм, тому головна тема – Тайвань. Друга головна тема – це правила конкуренції, правила взаємин. Це стосується економіки, це стосується політики, тому що зараз змагання між США і Китаєм вже не тільки в сфері економіки, як було раніше, але в геополітичній сфері також. Причому в різних реалах світу, від Латинської Америки до Тихого океану. І тому тут треба теж обговорювати, як взаємодіяти двом країнам, щоб не допускати нових конфліктів. Головна мета цієї зустрічі для обох країн – це стабілізувати стосунки, не допустити зростання напруги і, якщо можливо, зменшити цю напругу, хоча б трохи зменшити. Тому що з різних причин, але обом країнам не до вподоби посилення протистояння. Для Китаю це означає серйозні економічні проблеми. Якщо Китай піде на протистояння з Сполученими Штатами вже зараз, це буде руйнувати процеси економічної глобалізації. І це вдарить неминуче по китайській економіці. Вона і так зараз переживає не найкращі часи. Ну, в порівнянні з іншими країнами світу, там темпи зростання краще, ну там не менше 5%, але вже не 10% і навіть не 7-8%. І темпи знижуються. Тому для них нові економічні проблеми не потрібні. Сі Цзіньпіну треба демонструвати китайському народу, що все гаразд, економіка розвивається, стандарти життя зростають. Оце для нього головне. Ну а для США не потрібно зараз виходити на нові політичні конфлікти. Або навколо Тайваню, або щоб Китай почав бути прямим військовим союзником для Росії. Тому тема України, безумовно, обговорювалася. Я думаю, що США цікавилась, як далі бачить в Китаї свою миротворчу місію. Але тема України не була головною. Це точно можна сказати. Але дивіться, чи не могли ці відносини також підпсуватись між США і Китаєм, власне, через те, що в цих країн різна позиція щодо війни Росії в Україні. Китай таку намагається нейтральну позицію займати, власне, Китай за свої інтереси, а США прямо наполегливо допомагає, ну і, власне, готові йти з нами до кінця. І от ми бачимо, що є заяви, що Китай не допомагає Росії, але ми знаємо дуже багато інформації від ЗМІ, від військових, що ці ж дрони, ці елементи певні Китай все ж таки постачає Росії. От в цьому плані теж якісь певні розбіжності? Ну, щодо дронів, ті самі дрони, які використовує Росія, використовує і Україна. Абсолютна більшість дронів, ну, перш за все, дрони, ну, так звані комерційні дрони, вони виробляються Китаєм, продаються Китаєм, їх однаково використовують, купують в одних і тих же, ну, майже в одних і тих же торгівельних мережах, купують як Росії, так і Україна. Йдеться ж про але допомагати агресору і країні напали все ж таки різні. Це торгівля, це не допомога. Ну, тоді Китай і нам допомагає. Вони продають комерційні дрони. Знаєте, як військові називають такі дрони? Наші військові. Весільні дрони. Весільні дрони вони їх називають. Тому Китай не продає зброю в даному випадку. Він продає, ну, те, що називається продукція подвійного призначення. А далі цю продукцію вже можуть переобладнувати. Як наші переобладнаються під військові цілі, так і росіяни це роблять.
але не йдеться про прямі військові постачання Китаю для Росії. Цього немає. Приховані, можливо, є. Я не виключаю, приховані. Але прямих військових постачань немає. Тому тут такої сенсації зараз і не сталося. Китай раніше заперечував, що він постачає Росії зброю. Ну, просто для порівняння. Якщо Іран постачає шахеди, і всі це знають, да, чогось подібного шахедам Китай Росії не постачає. От тут є принципова різниця. Щодо оцінки війни, ну, я не згоден по двох пунктах. По-перше, а чого ви взяли, що Штати будуть йти з нами до кінця? Ну, принаймні, по заявах тих же держсекретаря Байдена, який сказав, що Україна взагалі пріоритет для нього. Ну, нам і в США, і в Європі кажуть, да, готові допомагати стільки, скільки потрібно. Але до кінця, це не означає йти до кінця. В чому йти до кінця? Якщо ми вибиваємо від них військову техніку, я не гадаю, ще наприкінці минулого року було табу на танки, ще раніше було табу на патріоти. Зараз по темі НАТО США не готові йти з нами до кінця. Тому давайте знов-таки не видавати бажане за дійсне. Абстрактна заява, готові нам допомагати стільки, скільки потрібно, то вже проблема не в тому, скільки нам допомагати, а як допомагати. І досі політичне рішення є по F-16, але, судячи по заявах, наприклад, Данії, питання остаточно не вирішене. Тому я б обережніше ставився в питання, що Штати нам, з нами готові йти до кінця. Ні, Штати будуть нам допомагати, це їх національний інтерес. Але їх підтримка є обмеженою. На жаль, в певних обставинах. Друге питання. Ви сказали, Китай є нейтральним. Не згоден. Не є Китай повністю нейтральним. Ну, нейтральність, вона умовна. Всі от посередники мирні, які зараз пропонують свої послуги, як посередники в миротворчому процесі, вони теж кажуть, що вони є нейтральними. Але нейтральність дуже відносна. Ну, наприклад, от Південно-Африканська Республіка. Її президент був в Києві, потім в Росії. Ну, Південно-Африканська Республіка входить до БРІКСу. Це міжнародне об'єднання, де зараз провідну роль грає Китай, але там є і Росія. Тому вже немає повного нейтралітету. Або інший приклад. От найбільш нейтральними, з формальної точки зору, є Туреччина. Але Туреччина є країною, у якої партнерські стосунки, і це величезний парадокс, унікальна ситуація. Жодної країни іншої такої немає. Є партнерські стосунки одночасно і з Росією, і з Україною. Але саме це дає Туреччині унікальний, дійсно нейтральний статус, тому що вони можуть активно взаємодіяти і з Україною, і з Росією. Щодо Китаю. Я спілкуюсь з китайськими колегами, навіть брав участь нещодавно в онлайн-конференції, якраз по Україні, по нинішній війні. Я можу вам точно сказати, в розумінні причин нинішньої війни позиція Китаю майже тотожня позиція Росії. Вони вважають, що нинішня війна Росії проти України є наслідком, як вони кажуть, втручання Сполучених Штатів в справу України. А також є наслідком розширення блоку НАТО на Схід. Це майже один в один позиція Росії. Інша річ. Вони не засуджують Україну, але не засуджують Росію за цю війну. І цю війну вони сприймають через призму свого протистояння з Сполученими Штатами. В цьому сенсі вони ближче до Росії, ніж до нас. Нашу перемогу вони не будуть підтримувати, тому що будуть вважати це перемогою Сполучених Штатів. Але і вони в цьому сенсі проти того, щоб Росія програла цю війну. Але одночасно послаблення Росії влаштовує Китай. Тому, я б сказав, це дуже і дуже умовний нейтралітет. І в ідеологічному сенсі Китай ближче до Росії. Але він хоче сприяти мирному подоланню нинішньої війни, мирному врегулюванню,
але те, що вони пропонують, поки що абстрактно. Ну, скажімо так, це скоріше модель заморожування конфлікту, ніж справедливий мир, за який виступає Україна. Тому будемо дуже обережними в цьому сенсі. Для нас важливо, от чим важливі перемовини Блінкена з китайськими лідерами. Я вважаю, це позитивний результат для України. Коли є діалог між США і Китаєм, коли є зменшення напруги між Китаєм і США, зменшення ризиків військового конфлікту навколо Тайваню, це дуже добре для нас. Тому що інакше, ну скажімо так, якщо б виникла війна навколо Тайваню, тоді увага США відволікалася б на Тайвань, причому набагато більше, ніж на Україну, з різних причин. А по-друге, тоді виникнув би величезний ризик, що Китай з формально нейтральної сторони став би прямим військовим союзником Росії, що для нас вкрай невигідно. В цьому сенсі я можу тільки вітати перемовини США і Китаю, візит Блінкена до Китаю. Судячи по перших заявах, він був достатньо успішним. Там не було підстав для якихось конкретних рішень. От ви сказали, які рішення? Нема конкретних рішень, тому що і підстав не було для цього. Тому що дуже сильно є розбіжності в позиціях між Китаєм і США. Зокрема, і по війні між Росією і Україною. Тому тут не варто чекати чогось конкретного, проривного, але сам процес діалогу, це вже позитив для нас. Зокрема, от позитивними є домовленості, що після візиту Блінкена до КНР відбудеться візит їх міністра закордонних справ до США. От хай розвивається діалог. Я думаю, що будуть домовлятися про зустріч Сі Цзіньпіна і Байдена. Це теж позитивно. Так що для нас це добра новина. От для Росії менше. Для Росії вигідно пряме військово-політичне протистояння між Китаєм і США. Це дуже вигідно Росії. Цього зараз немає. Що ж, про Путіна я би хотіла з вами поговорити, тому що бачили ми, звісно, цю всю сходку воєнкорів так званих, які два тижні сиділи на карантині і нібито з якоюсь інформацією мали прийти до Путіна. Воєнкор – це та людина, яка має бути точно десь на фронті, поблизу до фронту, але, власне, ми були десь в ізоляції, після чого вони прийшли до Путіна, Путін зібрав, і таке враження, як вже склалось в ЗМІ, що це Путін намагався їм сказати, що він має їм донести, які методички, як їм працювати. Власне, а не взяти якусь інформацію, звісно, від воєнкорів. Ну і, власне, інформація, яка доходить до Путіна, тому що Путін думає, що знищили 5 патріотів. Власне, в деяких телеграм-каналах пишуть такі, як генерал СВР, нібито люди наближені до Путіна, що нібито йому все ж таки говорять про втрати на фронті, які є, і що нібито Путін знає, що зараз станом там на позавчора майже 222 тисячі людей загинуло, це не включаючи російські ЧВК. Насправді, ось вся ця інформація, яка була дана Путіним, те, що говорили воєнкори, як ви це все побачили, власне, це зібрати, щоб що, щоб контролювати всі телеграм-спільноти, чи для чого це все було? Ну, вони контролюють не через участь Путіна в спілкуванні з воєнкорами. Там є інші методи контролю над телеграм-каналами. І по деяких телеграм-каналах, наприклад, вже є кримінальні справи. Причому деякі були, наприклад, наближені до Пригожина або до інших представників партії війни. Але порушили правила. Наїхали, наприклад, на поважних людей. Наїхали, от отримали кримінальні справи. Або от зараз, новина сьогоднішнього дня, зламали телеграм-канал Валерія Солов'я. Ось як вони контролюють телеграм-спільноту. Ні, не зустріч не для цього була. До речі, про, як там, генерали СВР, да? Ну, на мій погляд. Ну, там, зазвичай, пишуть, так нібито Путін десь там комусь передав, розуміємо, що тут треба ділити на два цю всю інформацію. Це найбільш надійне джерело інформації, звісно, я вам так скажу, обережно, да. Є більш надійні джерела інформації, а взагалі інформацію про Росію треба брати з різних джерел, порівнювати, ну, а далі вже робити якісь висновки. Для чого була потрібна ця зустріч? Ну, по-перше, і ця зустріч, і виступ Путіна на Петербурзькому економічному форумі. Головна мета – продемонструвати живого Путіна, здорового Путіна. Це дуже важливо. Я нагадаю, була пауза.
після 9 травня була пауза. Хто був головним ньюсмейкером в травні в Росії? Пригожин. Безумовно, да. Да. І тому, як же це так? Ні Путін, а Пригожин. Треба було перебити ситуацію. І треба було для партії війни особливо продемонструвати, що во, є справжній лідер країни, який володіє інформацією. Ви не думайте, що його там обманюють, йому не дають справжню інформацію, він все знає, все контролює. От все знає, все контролюю, це перший меседж, який був особливо на зустрічі з воєнкорами. Другий меседж, більше на Петербурзькому форумі, згадується, ну, хто там постарше, як я, пам'ятає, була така жартівлива пісенка у Леоніда Утьосова «Все хорошо, прекрасная маркиза». От виступ Путіна на Петербурзькому форумі «Все хорошо, прекрасная маркиза». Росія розцвітає, та, санкції нічого не зробили, все гаразд, все чудово. І на війні все чудово, український наступ нібито провалився, все гаразд. Щодо п'яти патріотів, я цитую, провоєнний, агресивний до України телеграм-канал є, образ будущего. І от цитую, про п'ять патріотів – це перебор. Це перебор. Даже вони регулярно там теж пишуть там про втрати і теж негативно оцінюють наш наступ, але це перебор. Гіркін Стрілков, коли почув цю зустріч, подивився, теж написав. Не зрозуміло, це Путін чи Коношенков? Щодо джерел інформації, да, видається, що Путін бере інформацію Коношенкова. Ну, можу сказати, оцінюючи інформацію з різних джерел, да, дуже непросто на фронті і на Запорізькому напрямі, зокрема, там є втрати, безумовно, але от цих втрат, що там 180 танків, майже пів тисячі БТР, ну, слухайте, я так, якщо були такі втрати, ну, скажімо так, весь цей напрям, а це декілька десятків кілометрів, насправді, ділянки, де йдуть наступальні дії українських військ, ну, там не було де пройти і проїхати, все було б в зруйнованій техніці. Потім інший приклад, вони ж хочуть, як українці, до речі, зробили, зробити демонстрацію знищеної української техніки. Щось ми її не бачимо. Більше того, ті кадри, які вони демонстрували, наприклад, там підбиття леопарда німецького, російські джерела з'ясували, що підбили не леопард німецький, зараз український, а це влучання щось подібне на комбайн. Да, потім там картонний танк підбили і так далі. Ні, підбивають і справжні танки, безумовно. Але зараз для обох двох сторін, і для України, і для Росії, зараз нічого знімати неможливо. Ну, там з дронів трошки знімають з гори. Але реально там журналісти не можуть під'їхати, тому що там пекло просто. Там просто пекло. І можу сказати, що у росіян там достатньо велика перевага в артилерії, що також, безумовно, створює для нас проблеми. Але тим не менш, певне просування вперед іде. Це не наступ ще такий масштабний, скоріше активні наступальні дії. Тут термінологія теж важлива. Да. Але от ця картинка Путіна, ну це от знов-таки намалювати, що все чудово, все гаразд, все йде по плану. От в чому був головний сенс. Але я от раджу подивитися на міміку Путіна, якщо відео, слухайте, ну, я не дивуюсь, коли після цього деякі російські коментатори кажуть, що це не справжній Путін. Ну, якесь кривляння, ну, його там запитують про Залужного. Запустили зараз, раніше про Залужного, зараз про Буданова, що їх вбили, там, або поранені вони. Навіть те ж саме, про воєнні телеграм-канали пишуть, теж цитую. Оба два мертвеця подали сигнал з того світа, з'явилися на публіці. Ну, от вам... Навіть російські джерела, не українські, навіть антиукраїнські, вони спростовують те, що каже Путін. Але Путін теж сказав так, що так паузу, от це покривлявся, а потім каже, я знаю.
нібито за границею. Але я можу помилятися. Ну от якось так було сказано з кривлянням, що воно дивно виглядало. Чесно кажучи, от це відео викликає питання до стану Путіна. Чи його двійника, я не знаю. Да. Але ну, це все виглядало, так скажемо так, трошки якось ненормально. Але це важливо було зараз для Кремля продемонструвати нібито живого Путіна, який спілкується. І там же головне продемонструвати воєнкорам, що Путін все знає. Знає про проблеми, знає про ситуацію на фронті. Він має заспокоїти. Потім вони там домовлялися, що буде якийсь канал комунікації з воєнкорами. Скажу більше, вже після цієї зустрічі теж от мета була в чому. Значить, запропонували деяким воєнкорам створити партію воєнкорів. Вони ж хочуть контролювати не телеграм-спільноту, вони хочуть контролювати партію війни. Оцей, скажімо так, прошарок, суспільно-політичний прошарок в російському суспільстві, це люди, які підтримують, активно підтримують війну проти України, які настроєні, налаштовані так агресивно по відношенню до України, хочуть продовження війни, хочуть війни до перемоги. І як з'ясувалося, в цій ніші з'явилися інші лідери. От Пригожин, ну і для якоїсь частини ще й Гіркін Стрілков. А Путін якось опинився осторонь. Ну і в травні була проблема, тому що та сама партія війни волала: а де ж Кремль, де ж наші керівники, чому вони нічого не говорять про Шебекіна, про ситуацію на Білгородщині? Після цього довелося втручатися, там якось налагоджувати ситуацію, перекинуло Білгородщину кадировців, ну і Путін теж торкнувся цієї теми. Тобто от головне продемонструвати, що все гаразд, Путін все контролює, і заспокоїти перш за все цю партію війни і спробувати все ж таки знов відновити лідерство Путіна, що головний лідер партії війни – це Путін. Ні Пригожин, ні хтось інший, а саме Путін. Чи спрацює це? Питання відкрите. Будемо дивитися, як воно далі. Мені здається, що не все під контролем Путіна, і внутрішні дискусії, внутрішні протиріччя там посилюються. Більше того, знов-таки, виступи Путіна і на зустрічі з воєнкорами, і на Петербурзькому форумі. Що ми бачимо? Ту саму подвійність, яка була і раніше. Однією рукою це про війну, погрози на адресу Заходу, а іншою рукою демонстрація готовності до миру і що Путін проти ескалації війни. Він же сказав, що на Київ ми не підемо, да, що да, по ядерній зброї він там висловився в стилі Пригожина, до речі. От у мене таке було відчуття, що в деяких своїх виразах він намагався копіювати Пригожина. Ну, слава Богу, без матюків, але тим не менше. От ці всі вираження там охреними і так далі. Да. Ну, явно в стилістиці Пригожина такий брутальний. Ну, Пригожин, він дійсно брутальний. А Путін, ну, якось, ну, трохи інший імідж у нього був. Але хочуть додати оці брутальності, тут є копіювання Пригожина. Але, тим не менш, от ігри в мир, в готовність до мирних переговорів, це також проявилося. От така подвійність. І тому Путін на роздоріжжі. Він скоріше зберігає оце інерційне ставлення до війни, тобто хай війна продовжується, виграти її, я думаю, вони розуміють, вони не можуть, але і програвати не хочуть. Проте їм треба зберігати спокій, оце важливо, зберігати спокій, тому що знов таки російські телеграм-канали повідомляють, є вказівка для російських телевізійних каналів зменшити контент про війну. І давати лише офіційних осіб, ну там Піскова, Канашенкова і так далі. Але менше. Менше цієї істерики і більше розважального контенту. А чому? Тому що російське суспільство в неврозі, в стресі, тривожність зросла. І треба заспокоїти. От тому ці сигнали в промовах Путіна саме на заспокоєння. Путін намагається виступати в ролі Кашпіровського. А от чи вдасть йому отримати такий же ефект? Не знаю. Треба було, чи хто там був ще там якийсь теж той публічний психотерапевт
часи перестройки, коли там, да, баночки заряджали, да, да, от щось подібне, і да. Путіну треба, да. Що ж, поки там на Росії готують населення до розваг, якісь намагаються створити розважальні контенти, що робить Росія? Бачили ми Каховську ГЕС, так? Зараз знаємо, що Росія відмовила місії ООН в доступі до Лівобережної Херсонщини. Паралельно Росія вже вдруге за час повномасштабної війни заговорила про ядерну брудну бомбу. Це було дуже такими великими тенденціями минулого року. Зараз ми знову про це заговорили. Глава СВР Нарышкін каже, що можливо зараз в Києві щось там роблять, щоб стався вибух і відповідно радіація, щоб поширилась всією Україною і тому подібне. Насправді заяви на фоні ситуації на ЗС такої загрозливої насправді насторожливі. Чого чекати від Росії далі? Чи може Путін там, да, хоча ми сміємося, що можливо він не всю інформацію знає, тому подібне, але все ж таки є на Росії люди в керівництві в ближчому оточенні, які розуміють ситуацію на фронті і можуть вдаватись до якихось радикальних дій на кшталт Каховської ГЕС? Ну слухайте, по Каховській ГЕС. Ну, питання є, але ну от публікація «Нью-Йорк Таймс», там дуже ретельно вони досліджують цю тему з посиланням на фахівців, на чертежі станції і так далі, що ну підірвали. Інша річ, чому і як. Одна з популярних версій, що вони хотіли, скажімо так, організувати контрольоване затоплення частини гірла Дніпра, ну тому що боялися, що українські війська можуть зайти через гірло Дніпра на лівобережжя Херсонщина, це поруч з Кримом, да, і тому хотіли контрольовано затопити. Але за Чорномирдіном хотіли як лучше, а вийшло як завжди. От воно і вийшло, що, скажімо так, не врахували чи недооцінили, що заміновані наші машини зал станції і, скажімо так, сама дамба була замінована. Ну і стихійно чи не стихійно, але підриви відбулися. Да, і сталася оця катастрофа. Тут важливий сам факт. Щодо Запорізької АЕС, ну, про брудну бомбу. Нарышкін, коли про це сказав, він вже не перший раз це говорить. До речі, в самій Росії це сприймають дуже неоднозначно. Багато хто скептично, критика на адресу Нарышкіна, ну, теж процитує. Дивно, що у нас такий керівник СВР, Служба зовнішньої розвідки. Є сумніви в його компетентності. Це я цитую про воєнні російські телеграм-канали. Сумніви в його компетентності. Тому не в перший раз це використовується. Минулого разу було ще восени. От зараз друга чи вже третя спроба звинуватити. До речі, в травні була теж була інформація, повідомляли. Навіть Пригожин записав коментар, де висловився, я б сказав так, і іронічно, скептично, і в той же час критично. Він сказав так, я близько до текста цитую, що він не здивується, якщо російські начальники використають, як він сказав, ядерну бомбу проти своїх же громадян. Для чого? Для того, щоб дискредитувати Україну. Таке намагання є. Вони намагаються це робити. І Путін намагався робити на Петербурзькому форумі. Особисто Зеленського хотів дискредитувати. І потім оця ідіотська просто історія з нібито парафованим договором. Хоча на тексті очевидно, що там апрельські дати стоять. І йдеться не про договір, а про проєкт. І судячи по контексту подій, по хронології подій, цей проєкт з'явився всередині квітня, коли вже перемовин в Стамбулі не було. Були лише перемовини в онлайні, в онлайн-режимі. І Росія, от це легко перевірити по інтернету і по офіційних заявах росіян, Росія надала свою пропозицію Україні лише 20 квітня. От якраз з Путіним це узгоджували, судячи по датах, якраз там 13 чи 15 квітня. Так що Путін продемонстрував російську позицію, а видав це за нібито парафований документ. От це спроба дискредитувати Україну, українське керівництво і це стиль Путіна. Тому оце зараз головне. Чи підуть вони на якісь провокації? Да, от по брудній бомбі
Вони кажуть, що нібито Україна хоче використати використане ядерне паливо з Волинської АЕС, не Запорізької АЕС. Є ризики аварії на Запорізької АЕС? Ну, вони завжди були. Зараз, в зв'язку з катастрофою на Каховській ГЕС, ну, місія МАГАТЕ сказала, ризики є, але ситуація не є критичною. Тому, враховуючи те, що сталося на Каховській ГЕС, ризик завжди буде. Але якщо вони почнуть гратися в сценарій брудної бомби, то це буде пов'язано не з Запорізькою АЕС. Це щось інше. До речі, зверну увагу, просто в контексті того, що сталося на Каховській ГЕС. Вони замінували зараз титанове підприємство в Криму. А це Армянськ. Це да. Поруч з Кришейком. От вам, от де ризики катастрофи теж. Так що, от такі ризики, вони присутні, безумовно. Але це можуть бути провокації з боку Росії, але провокації, які навряд чи, ну, скажімо так, спрацюють на інтереси Росії, скоріше навпаки. І от, до речі, чим теж важлива зустріч Блінкена з китайськими керівниками, тому що, от, що в принципі, поєднує США і Китай, це спільна позиція, що не можна використовувати ядерну зброю в нинішній війні. Оце важливо. Будемо сподіватися, що це вплине на Путіна, але ризики існують, безумовно. Тому будемо дивитися за ситуацією. Я думаю, що зараз є ретельний контроль, особливо після катастрофи з Каховської ГЕС, контроль західних структур, міжнародних організацій, він посилився. А всі ці погрози, зокрема з розміщенням тактичної ядерної зброї в Білорусі, це ж спеціально робиться. Це теж, ну, те, що називають ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація і пропагандистська спецоперація. Це намагання залякати Захід перед Вільнюським самітом НАТО. Це ж спеціально. Саме тому Білорусь обрана. Для українців немає різниці, звідки можуть використати тактичну ядерну зброю. На російської території чи з Білорусі, яка різниця? Да. А от для Заходу це важливо. Тому вони таким чином намагаються залякати і країни, які межують з Білорусію, і західних європейців. Стаття Карганова теж з'явилася саме з тією ж метою. Це засновник Совєта по внешній оборонній політики в Росії, дуже відомий фахівець з міжнародних відносин, але зараз він виконує суто провокаторські функції. І це теж от спроба залякати Захід. Але на Заході до цього вже звикли, ну, крім того, вони зараз ретельно контролюють будь-які переміщення ядерної зброї, ну і приготування до її використання. Тому, в принципі, на сьогодні прямих ознак того, що Росія до цього готова, цього немає. Але ризики, на жаль, завжди будуть зберігатися. Ну, от поки намагається залякати Захід, таке собі, да, союзне государство Росія і Білорусі з двох країн, ми бачимо, що зараз опозиція залякує і Лукашенка. Як думаєте, чи злякався він після такої інформації, як з'явилась в Sunday Times, що в Польщі відбувається підготовка білорусів, які мають намір влаштувати збройне повстання проти Лукашенка? Ну, власне, далі ми бачимо заяву Світлани Тихановської, опозиціонерки, що вона не виключає варіанту, що вона може навіть до Зеленського звернутися, щоб то допоміг їй в звільненні Білорусі. Як думаєте, Лукашенко вже має цю інформацію? Що робить? Ну, по-перше, я, скажімо так, стримано сприймаємо інформацію з таких джерел, як Sunday Times. Це вам ні Нью-Йорк Таймс, ні Економіст, ні Файненшал Таймс. Це бульварна газета. Бульварна газета. І в такі бульварні газети можуть зливати інформацію, яка відповідає інтересам Путіна і Лукашенка. Це страшилка зараз. Це якраз інформація, яку використовує Лукашенка, а також Кремль в своїх інтересах. Тому я, скажімо так, дуже стримано. А щодо Тихановської тоді? Ну, щодо Тихановської, я не гадаю, що Тихановська офіційно не визнана українським керівництвом, але дуже хоче. Дуже хоче. Тому надсилає сигнали. От треба не за допомогою до Зеленського звертатися, а треба самою думати над тим, як долати режим Лукашенка. Я нагадаю, що інша гілка білоруської опозиції зараз воює в Україні, на боці України. Це полк Калиновського. От його, да, Україна визнає.
Оце реальна білоруська опозиція. Не імміграція, як у росіян, до речі, теж. Там, добре, знаєте, в вільнюських і варшавських кафе і ресторанах обговорювати, як боротися з Лукашенком. І звертатися до Зеленського. Да. Але треба думати самим, як самим подолати Лукашенка. Зараз, до речі, це важко. Тому що ступінь репресивності режиму Лукашенка набагато більше, ніж в Росії. Набагато більше. Я от розмовляв декілька днів тому з білоруськими опозиціонерами, зокрема з представниками команди Тихановської, вони теж є в Києві. Ну, вони розповідають жахливі речі. Зараз відстежують і репресують людей, наприклад, які під час президентських виборів 2020 року в Білорусі, вони просто підписи давали на підтримку опозиційних кандидатів. І всі ці люди зараз не просто під контролем, їх репресують. І ступінь от репресивності режиму Лукашенка, ну, зараз набагато більше, ніж навіть у Путіна. От така ситуація, вона складна. Я думаю, що якісь збройні дії проти Білорусі можливо тільки в одному випадку, з боку України. Якщо Білорусь прийме пряму участь в війні проти України. Ось тоді, безумовно, і Україна буде використовувати збройну силу проти Білорусі тільки в цьому випадку. І тоді, до речі, от саме в цьому випадку, у білоруських опозиціонерів з'явиться нагода вступити в бойові дії проти Лукашенка. А поки що, судячи за інформацією з різних джерел, причому і білоруських, і російських, наприкінці минулого року, у Лукашенка були плани, ну, під тиском Путіна включитися в війну проти України. Але за інформацією з різних джерел, проти цього категорично виступили білоруські військові. От їхнє КГБ було за, ну, воно під сильним впливом Росії, а білоруські військові були категорично проти. І Лукашенко не наважився. В Білорусі війна проти України не популярна. На відміну від Росії. В Росії є чимало прихильників цієї війни. Не більшість, але їх багато. А відносно більшість, скажімо так, от це путінське молчаливе агресивне більшинство, воно підтримує війну, але пасивно. Їм байдуже. Війна чи мир, вони готові підтримати все, що завгодно. Поки війна не чіпає їх безпосередньо, от як це сталося на Білгородщині. А от Білорусі, все ж таки, білоруси проти війни, проти України. І Лукашенко змушений з цим, скажімо так, змушений це враховувати. Да, але щодо там підготовки озброєних, скажімо так, бойовиків, ну от це мені нагадує... страшилки, які готуються в Москві і Мінську, але друкуються на Заході. Просто розуміємо, треба мати якийсь певний вплив на армію, це основне, чим можна апелювати. Звісно, сподіваємось на здоровий глузд військових, на нижчих чинів, звісно, а на цих, які під Лукашенко, власне, що дорівнює, звичайно, що це під Путіним. Вам буду дякувати за важливу, цікаву розмову, за цікаву аналітику сьогодні. Володимир Фесенко, політолог був з нами. Дякую, Володимир. Дякую, до побачення. Все найкращого вам, друзі. Я ж нагадаю, це Фабрика новин. З вас лайк, підписка і ваші коментарі. Ми чекаємо під цим відео. Бережіть себе кожен.